Пішов із життя Дмитро Павличко, відомий український поет, перекладач, громадсько-політичний діяч, дипломат, народний депутат України трьох скликань. Павличко був одним із авторів акту проголошення незалежності України в серпні 1991 року та організаторів українського національного руху. Раво на любов. А вечана. Він подарував Україні легендарні два кольори. Пісня, що вже стала народною і впродовж десятиліть об'єднує українців різних поколінь. Герою України Дмитру Васильовичу Павличко було 94 роки. Ми втратили справжнього українця. Написав у соціальних мережах Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Втратили патріота, відданого своїй країні, який усім серцем вірив у державу та державність. Два кольори, мої два кольори, закарбувалися у пам'яті багатьох поколінь, і ще не один десяток років ми будемо згадувати людину з великої літери, яка увійшла в історію України, залишивши величезний літературний та культурний спадок. Дякуємо за все, Дмитре Васильовичу. Спочивайте з миром. Вдячність Дмитру Павлечку за здобутки для української культури та політичну роботу висловив Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, і процитував знайомі рядки всім відомої пісні. Два кольори мої два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Червоне і чорне радість і смуток перепліталися не лише у пісні Дмитра Павличка, а й біографії, класика української літератури. У його перекладі твори Данте, Петрарки, Бодлера, Гетте, Рільке, Іпсена та інших найвідоміших авторів світу з насолодою читають українці. Пішов у засвіти Дмитро Павличко, поет, засновник незалежності України, написала в соцмережі Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України. Ми вдячні за проактивну громадянську позицію, за участь у двох майданах, за пам'ятник Шевченкові у Варшаві. Дякуємо за червоне то любов, а чорне то журба. І за лірику грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса, він росте й співає Єворонці і згорає від сльози роса. Світла пам'ять. До 10-го санкційного пакету має потрапити Росатом та вся російська атомна промисловість, стверджує голова комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до ЄС Івана климпуш сенцадзе також конче потрібно встановити ретельний контроль за дотриманням уже запроваджених санкцій. Ці питання українська делегація обговорювала під час зустрічі з головою палати представників федерального парламенту Бельгії Еліантільйо. Інформує на сайті парламенту голова профільного комітету. Серед іншого, парламентарка зосередила увагу на подальшій підтримці у процесі виконання умов Єврокомісії щодо надання кандидатського статусу на вступ України до ЄС. Ми сподіваємося, що навесні отримаємо зворотній зв'язок від європейської комісії з тим, щоб ми могли максимально все, що потрібно зробити, якісно, виконати ці сім вимог, аби підтримка європейського майбутнього України тривала. Пані Тілія зауважила, що підтримка України в бельгійському суспільстві є дуже великою. Бельгія об'єднана у бажанні продовжувати підтримувати Україну фінансово та військово. Податкова реформа критично необхідна Україні, оскільки без таких змін наша держава не зможе розвиватися. Наразі у нас найгірша податкова система серед усіх цивілізованих країн, зазначив член комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Мар'ян Заблоцький. Всі ми постійно чуємо, як податкова ставиться до бізнесу, як бізнес в реальності платить податків. 90% бізнесів ухиляється сплачувати податки деякі не платять взагалі. А все тому, що в нас формально ставки є одні, а де факто платять інші. І в системі є тотальна корупція. Відповідно, нам потрібно терміново і радикально міняти систему, жити за де-факто Азарівщина, яка в нас існує в тій чи іншій формі останні 30 років. І ми більше не можемо. Парламентар, Парламентар зауважив, що при зниженні податків згарі... зникне корупційне складова, а для бізнесу станальна... не буде сенсу шукати шляхи уникнення оподаткування. Наразі стартовою точкою є 10-10-10, що закладено в концепції податкової реформи, але чіткі ставки податків уже визначатимуться шляхом міжнародних переговорів. Голосив політик мобілізація не допомагає РФ у війні в Україні, адже кількість не переростає в якість, стверджує член комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, найближчим часом у Росії та військово-політичного керівництва виникне необхідність оголошувати не часткову, а повну мобілізацію, оскільки втрати живої сили й техніки будуть такими, що прикритися частково мобілізованими буде неможливо. Повідомляє прес-служба апарату Верховної Ради України з посиланням на народного обранця. Щодо кількості новомобілізованих, то ми маємо чіткі орієнтири, що керівництво РФ намагається створити армію у півтора-два мільйони. Вони воюють за стандартами, шаблонами Другої світової війни і думають, що від кількості особового складу залежать кардинальні зміни на фронті. Проте наші збройні сили зараз працюють абсолютно за іншими принципами, стандартами і завдають високоточних ударів по місцях скупчення живої сили та техніки. Парламентар додав, що водночас Україна не може применшувати загрозу з боку Росії, а наші західні партнери все дуже добре розуміють. І сигнали у вигляді військової допомоги це чітко доводять. Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів із робочою поїздкою у Трускавці. Там проходить засідання круглого столу, де законодавці разом із представниками офісу президента, центральних органів влади, експертів обговорюють діяльність та державну підтримку установ, які надають соціальний захист ветеранам та їхнім родинам. Під час заходу народні обранці урядовці, експерти та представники військових адміністрацій обговорять питання щодо пенсійного забезпечення ветеранів війни. Також парламентарі піднімуть питання забезпечення. Повернення військового до цивільного життя, а саме через психологічну допомогу, не залишать без уваги і тему протизування військових, які це потребують, адже це має відбуватися за державні кошти. Головуватиме все ж таки на засіданні Круглостолу, голова підкомітету комітету з питань соціальної політики та прав ветеранів Анатолій Остапенко. Усі подробиці засідання ви почуєте від нас вже завтра. Осучаснення парламентом трудового законодавства представники українського бізнесу оцінили позитивно. Про це інформують у комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Особливо важливим для бізнесу стало ухвалення Верховною Радою законів, які зменшують бюрократичне навантаження на роботодавців, формують економічні стимули для розвитку та створення нових робочих місць. Серед головних здобутків зменшення тіньового ринку праці, продовження адаптації трудового законодавства до вимог Європейського союзу, запровадження сучасних форм дистанційної роботи та її регламентування. Тощо варто зазначити, що тільки у 2022 році, враховуючи рекомендації комітету, Верховна Рада України ухвалила більше 10 законів, що стосуються трудової сфери.